Мої вітання, це програма «Діалоги», і сьогодні у нас у гостях пані Любов Данкулич-Нагрудна, це волонтерка Української громади у Сполучених Штатах Америки за місцем народження Мукачівка. Доброго дня! Доброго дня, вітаю вас! Дуже приємно зараз бачити вас тут, у рідній країні, у рідному місті. І, власне, мусимо з вами поговорити про те, про що, напевно, років декілька, там, 5 тому ми навіть не могли і подумати, про війну. Де вона кого зустріла, які жахи принесла в наше життя. Давайте повертаємось. 24 лютого ви сидите вдома, напевно, і чуєте ось цю інформацію. Яка година була тоді, до речі, у вас? Коли я почула інформацію, я не була вдома, я була в другому штаті, це штат Флориди. І ми, можна сказати, півночі дізналися за цю інформацію. Коли дізналися, воно було дуже шокіруще, не сприймалося. Розумом воно практично не могло сприйнятись. І перший день, і другий, воно не вірилось. Воно просто було неможливо уявити собі, що в наше 21 століття, в наш розвинутий вік, такого прогресу, такої цивілізації, може статися такі, початися війна. Чи не було враження, що зараз один-два дні і сядуть за стіл перемовин і все закінчиться? Чогось не було таке. Одне тільки, що я знаю, що дискусію вела своїм чоловіком, він сказав, що це ніколи не станеться. І ми більше казали, що я казала, що бачиш, твої очікування не збулися, і це реальність. І ми за два дні повернулися додому. І одне таке, як заморожені, всі були, це не тільки я, ми практично всі були, всі наші друзі, вся наша громада в якомусь була такому похмурому стані, то не могли просто собі все рівно уявити. Але зрозуміли одне, і дуже швидко, що треба щось робити. Перше, що ми зрозуміли, і що треба щось робити. І перше, що ми, так як ми знаходимося в другій країні, з другою мовою, з які є люди кругом нас зі всього світу, своїми культурами, своїми мовами, нас об'єднує англійська мова, але ми, як ніколи, встали, вдягли на себе блакитно-жовті прапори, вийшли на вулиці, стали практично всі з'їжджатися спочатку в Вашингтон. Я сама проживаємо ми в Філадельфії, так само в Філадельфії, в центрі міста. Ми піднімали всіх, що робиться. Вся Америка вже гуділа, всі новини гуділи. Це було все, всі канали говорили за війну в Україні. І нам було як в той самий час показати, що це є ми, що це є наше рідне, що це нас, і це торкається нас, і ми хочемо, як ніколи, стати і просили, молили, благали, щоб Америка відкликнулася на заклик. І хочу сказати, що в Америка просто були в якомусь очікуванні. Всі очікували, а ми просто не зупинялися. Це було кожний день. Люди ночували під Білим домом, в Нью-Йорку, я кажу, навсюди. І одне, що я хочу сказати, як за такою єдиністю нас об'єднували різні громади українські, які є в Філадельфії, об'єдналися всі. І не тільки в Філадельфії, по всіх Штатах. І стали з'їжджатися всі разом. І це було як... Ми тоді тільки зрозуміли, що нас об'єднує. Якщо ми навіть є далеко від нашої країни, рідної, де ми народилися, але нас об'єднує одне. Нас об'єднує, що ми є українці. Так, цей дух не зламається і не забудеться, де б ви не були. Власне, тоді стало зрозуміло, що українці будуть тікати. Тому що деякі міста, деякі області, вони були просто під такими обстрілами, що другого виходу не було. Хтось тікав на захід України, хтось тікав до сусідніх країн, хтось тікав, звичайно, і до Сполучених Штатів Америки. Що там чекало на людей? Чи вдавалося всім допомогти? Чи всім вдавалося туди потрапити одразу?
На початку Америка не була відкрита для імміграції. Перше, що було, ми почули, що є відкриті кордони до Польщі, до Румунії, і коли відкрився кордон до Венгрії, до Угорщини, мені прийшла така звістка, що потрібно волонтерів, що американська місія їде, американці, просто американці, які повністю не мають нічого спільного до українців. Вони організували команду з 15 волонтерів, і вони були готові їхати допомогти, і іменно було питання те, що вони їдуть у Угорщину. І в мене щось, як можна сказати, торкнулося мене, і я виповнила ту аплікацію, і так собі ще подумала: Господь, в твоїх руках, якщо ти хочеш мене повжити, повжей. Я закрила свій комп'ютер, і 5 хвилин пізніше мені дзвонять з другого штату Каролайни і кажуть: ми тебе потребуємо, чи ти можеш вилетіти через 2 дні? Ага. Я так зразу: та вже так швидко, дайте мені трошки час, я не хочу йти впусту, ми хочемо щось туди і повезти. І в такому випадку, ну ми вже за той час, що ми організували, в своїй громаді ми організували замовлення допомоги для наших військових. Угу. Це перша допомога, перша медична допомога, це є ліки, це є тактичні різні зажими, це є одежа, це є їжа, це є медикаменти. Там величезний список, я не хочу їх всіх переліковувати. І ми це саме зразу вже стали упаковувати і відсилати. Потім ми зрозуміли, що ми, так як я особливо з Мукачева, я виросла, можна сказати, недалеко біля замку Планка. І я знаю, що там є наша 128-ма бригада. І ще так само мої, що є так само уроженці Мукачева, ми згодилися, що ми будемо безпосередньо хочемо допомогти нашим військовим прямо зараз. І ми, і я так думаю собі, всі американці, ми прямо з чемоданами ту допомогу привезли сюди. Привезли спочатку в Венгрію, а в Угорщину, а потім перевезли вже до Мукачева. Ще питання, дивіться, у нас тут просто масово були волонтерські збори, так, але деякі йшли від організацій, деякі йшли просто від людей, люди останні віддавали. Власне, це були збори від українців в Сполучених Штатах, ну, від народу, чи це були організації? Це були і персонально, і були організації. Це були українські центри, це все зв'язано більше з все, що володіють українською мовою. Але до того приєдналися так само на працях. Вони питали, як ми можемо вам допомогти, куди ми можемо переслати кошти, щоб ви закупили, що потрібно, що треба закупити, видавайте нам список. Я вам хочу сказати, що я встигала тільки діставати ті пачки, і ми встигали упаковувати, тому що воно настільки все йшло так щедро і відкрито, що ми не встигали, ми просто були замучені. І коли вийшла ця потреба, щоб приїхати прямо сюди, і вийшло питання, що для нас вийшло, що є питання біженців, і це є таке гостре питання, я включилася вже більше, тоді була до допомоги перекладачкою, можливо. Я дуже трошки володію угорською, нашою мовою місною, і англійською, і українською, і розумію ще одну мову. І я хочу сказати, що я зрозуміла, що мене потребують якраз в той момент. Ми прилетіли, то було 21 березня. Це початок, можна сказати, менше місяця війни. Так. І це було, що я бачила на кордоні, мене вразило до... І до мурах, і до всього, до глибини душі. До глибини душі, до глибини серця. А я була, переживала з ними, і я розуміла, що коли я побачила жінок з дітьми, в основному вони були
з Бучі, з Гостомеля, з Ірпіня, із Харкова, з Києва, з Суми, з Маріуполя. Оце ті східні самі, це початок війни, ви розумієте, це ж березень. І це були із тих місць, і ми ще не знали результат, все, що там, потім ми знали пізніше вже. Що там відбувалося, що там сталося. Але це люди практично йшли, і вони були дуже, я бачила, що справді вони були дуже понурені, дуже такі, це багато з них казали, що вони не хочуть цього робити. Їхати. А в основному мені було дуже приємно, коли молодь, яка, дівчата молоді з мамами, то, що були мами з дітьми. Ми повернемося. І маючи зв'язки зараз з ними так само, мені пишуть, що вони так само бажають, коли це все, щоб вони могли повернутися додому. Другий раз, коли я вже зараз їхала, я так забігаю, можливо, наперед, коли я сюди вже відчувала, от з Будапешта їхали три жінки в Харків, верталися в Харків. Це на мої очі свідчення, що це реальність. Люди, вони втікали від, можливо, від небезпеки, але тепер вони, коли вже не звільнять території, вони повертаються додому. Ось вас так вразило те, що люди казали, що вони обов'язково повернуться. Мене так вражають історії, коли я бачу, що із таких небезпечних районів зараз евакуюють літніх людей, так, пенсіонерів, які кажуть, я не їду, я хочу залишитися в своєму домі. Мене ніхто звідси не забере. Мене ці історії вражають, коли люди в старшому віці розуміють, що це їхній будинок, вони тут народились, вони все життя тут прожили, і вони не хочуть їхати. І ось, знаєте, якщо молодь, вона розуміє, от ти можеш її, не можна так сказати, але змусити поїхати, що тримай життя, борись за своє життя, їдь, то старшому поколінню ти не можеш наказати. Дуже важко. Я порівнюю своїх батьків, то вона, мама і тато, практично вони виїхали тільки за того, що ми виїхали. Але я хочу вам сказати, я одне тільки зрозуміла, можливо, відповідь, чого ми виїхали ще при Радянському Союзі. Так. Ми так само втікали, можливо, ми були біженцями, але ми біженцями були переслідувачами більше від режиму. Від режиму. І я зрозуміла, що майже 33 роки тому, чого ми попали іменно в ті місця, і чого нам дане це був час, щоб зараз, в такий момент, як ніколи, ми могли стати тими в проломі і допомагати, чим тільки можемо. І я хочу сказати, можна сказати, наше серце просто є з Україною повністю. Ми встаємо, ми лягаємо, ми ходимо. Наші діти так само, якщо вони є вже оригінальні американці, але вони так само люблять Україну. От наш син був волонтером тут, наша доця волонтер тут. І я вам хочу сказати, що я рада бачити те, що нове покоління, ми заклали в них все рівно нашої землі, нашої мови, нашої душі, ту зернинку, можна сказати, і любов до тої країни, звідки вони походять. От нещодавно теж у мене було інтерв'ю, ми говорили про те, що саме Західна Україна, Захід України і Закарпаття, зокрема, стали таким волонтерським, знаєте, штабом величезним, тому що у нас більш-менш стабільні такі умови, ми приймаємо людей, ми їм допомагаємо. І раніше, знаєте, волонтерську діяльність недооцінювали, тому що війна в нас триває вже 8 років, і десь-не-десь, звичайно, це все допомагалося. І ніхто так на це не звертав уваги, як зараз. От як ви можете сказати, зараз волонтерський фронт, наскільки він важливий і наскільки він тримає зараз все? Коли почалася війна, той волонтерський фронт був, як той огонь, який багато має дрів, який горить дуже сильно. Це з часом воно якби не то, що втихає. І я от та людина, яка я постійно підкидую те, щоб це ми не можемо зупинятися. Ми не можемо на чомусь вже сказати, що досить. Я розумію, що ми так само багато жартів іде. Люди дуже жартовні, люди на даний момент дуже багато відкликів іде, що потрібно зимове, треба допомогу і біженцям, і військовим так само, тому що зима настає. І можна сказати, я рада бачу, але ж
От є такі, ну і в мене є так само ще друзі, які підкладуємо дрова, щоб не зупинилося цей такий, знаєте, порив такий того волонтерства. Того, що, можливо, як той час, який продовжується, який вже як затримується більше, це буває так, що ну вже ми якби, але я думаю собі, бачачи те, і бачачи навіть військових, які в Мукачеві я бачила, і мене серце, як кажеться, розливається кров'ю, і я кажу, ми не можемо зупинятися ніякому випадку, ніякому разі. І я бачу, наскільки я знаю, що наші там друзі і наші громади, які зараз, вони кожен раз щось працюють для того, щоб допомоги сюди. От, власне, ви стали займатися волонтерською діяльністю виключно з початку війни? Так. Ну, вже 21-го я була, це можна сказати, що ми почали, якби можна, через 3-4 дня ми вже почали щось робити активно. Це не це, тільки думати, так. Ми не тільки зробимо. Якщо ми будемо роздумовувати, як там це, що із того? Нам треба прикластися практично, а не тільки, можна сказати, там обговорювати, так. Розумієте, хто ми розуміємо, хто прав, хто винуват. У нас питань немає тих. І я вам хочу сказати, що подорожуючи по Штатах, мені прийшлося літком подорожувати по Штатах, і в таких місцях, де українців дуже мало, можливо, навіть не є. І коли ти бачиш на хатах українські прапори, це є щось. Заходиш в магазин, який зовсім американці, які не мають нічого, ні родини, нічого, вони продають якісь речі такі, і це є все складають у таку копілочку, щоб допомагати Україні. Я вам хочу сказати, ну це можна сказати індивідуально. Це я не кажу на масові вже, як ми йдемо вже на масові. На мітинги, на все таке. Не на мітинги, я маю на увазі, що на government, на уряд, це воно вже там другі справи. А ми робимо кожен якусь свою лепточку вкладаємо до того. От у мене є знайома подруга, вона також живе у Штатах, і вона розповіла дуже цікаву річ, коли лише почалася війна, перші тижні. Вона працює в магазині, де продають, ну, супермаркет. І їм постачальник привіз алкоголь, і її директор виходить, якби все приймає, і там російські пляшки водка. І, ну, я не можу це сказати нам тут, але там такі слова лунали. Він сказав, що без цього тут більше ніколи не було. Вона каже, я просто стою із сльозами і кажу, я це продавати не буду. Він каже, а цього і не буде в моєму магазині. Настільки люди, вони розуміли, що хтось там якісь, можливо, втрати і понесе, але всім було байдуже, тому що найбільші втрати зараз несе тільки Україна. І я хочу сказати, що це таке саме, всі товари, які виготовлені десь в Росії, всі відказалися, якщо ж ти щось маєш причесне до України, і ти українець, ти просто відказуємося купляти. Так, і це правильно. Нічого навіть до того. Щоб не бути тим спонсором практично якоїсь, ну, так, російської пропаганди і того всього. О, це просто це взагалі. Якщо я починаю говорити за ті речі, то я так. Чи є у вас взагалі знайомі чи друзі в Росії? Або росіяни? Я вам так скажу. Я вчилася в центрі Москви. Я провчилася там, була 4 роки. І зазнала те, що от тоді тільки перше молодою дівчиною я зазнала, як ні слово підібрати, щоб вони знали, що я не комсомолка. Угу. Я була, мала діставати червоний диплом. І коли вони знали, що їм потрібно було мій комсомольський білет, і знали, що я не комсомолка, вони були в самому шокові. І уявіть себе, що Міністерство здоров'я Росії перевело мене на Міністерство здоров'я України, і в мене диплом написано. Вчилася в Москві, а дістала диплом у Берегові. Ого. Оце було молодої дівчини, це як було вже
за той час, ви розумієте, за які часи я говорю, що так. Це далеко було від ще якогось поділення і всього. Я ніколи, я була просто вражена, яке вони мали даже відношення і до того, що людина не підтримувала їхню систему ще в ті часи. І я прожила в Москві 4 роки. Я дуже, як кажеться, да, у мене є друзі, з якими я зараз на даний момент не маю ніякого контакту. Вони хоча б запитали, зателефонували, коли почалась війна, чи ніхто? Вони всі присіли. Я хочу сказати, так як у мене є друзі, вони дуже, ну, кандидат наук, медичних наук, а потім науковці, з якими ми співпрацюємо, вони з Москви, і вони просто всі позакривали свої соціальні сторінки. І практично вони бережуть свої, не знаю, як кажуть, свої посади, свої шкури, не знаю, як сказати, що вони бережуть, але вони практично пішли в таке підполя якесь, як цей. От знаєте, якщо з позиції росіян в Росії все зрозуміло, і в деяких країнах вони теж себе показують, ну, не з тих сторін, яких би треба, то, ну, 100% в Сполучених Штатах теж є росіяни. Чи вони, як вони взагалі сприймають цю новину? Ну, чи є такі, які просто їм соромно, вони мовчать? Я чи вам вони скажу, агресивні? Є різні. У нас так само друзі є. І є, наприклад, що жінка українка, а чоловік з Росії. Я взагалі думала, ці сім'ї розпадуться, коли війна почалась. Це росіяни. І коли ми всі ще перед тим, як все ще було, ще початку, ще можна сказати, що ще перед війною, пару тижнів перед тим, ми всі на соціальних сторінках клали український прапор. Це як підтримка. І деякі друзі, ну, а чого я не можу поставити російський? І я, ну, якщо ти маєш серйозно? Хоч трошки якогось розуму, або ти маєш якогось взагалі здоровий глузд. Здоровий глузд. Так. І то ти подумай, це ж ми практично, чого це йде? Це не було якась як пропагандою, це було підтримкою, це було розумінням. Так, а з їхнього боку, якщо виставити прапор, це не просто підтримка Росії, це підтримка війни проти України. Це зовсім інше? Це зовсім інше. Ну, я маю на увазі, що, правда, вони зрозуміли зразу після того, і вони так само засіли, можна сказати, тихо. Знаєте, як вони не хочуть піднімати те питання, але я казала, не піднімаючи те питання нікуди не відходить. Мені хотілося б бачити, щоб вони відкрито просто сказали, що це є неправильно. Так. Що це є зло, що це є... що... Важко мені сказати, що... Ну, я особисто чекаю, щоб вони свій режим, щоб вони свою владу зняли. Щоб вони самі відкрито могли, я не знаю, чого... Я розумію, я з якогось боку тепер розумію, що багато з них піднімають голос і їх заарештовують, і ці різні там... Як це слово? Хтось зникає, там різне буває. Ну, я вам хочу сказати, їхаючи щось сюди, ми зрозуміли, що зникають багато. Тому що так, як ми летіли через Істанбул, то як ніколи я побачила в Істанбульському аеропорту багато, певно, російських чоловіків. Ну, це вже було питання перед пару днів, перед, може, день перед мобілізацією. І, то багато не підтримують, ми віримо в тому, що, але з другої сторони, це треба відкрито говорити, не тільки втікати, це ж треба відкривати. Само собою. І я думаю, піднімати того, що навіть мого віку, коли бачиш жінки, і вони підтримують, так, це є нормально, ми і благословляють своїх хлопців, щоб йшли вбивати наших хлопців, і мається на увазі, і взагалі робити такі звірства на нашій землі, що не можна навіть собі, можливо, як знаєте, як уявити. Я просто не можу. Я продовжую не являти собі того, що я собі не можу уявити, що людина може зійти до гірше, чим тварини.
Так, якісь є правила війни, так? І якщо на початку, коли, ну, окей, обстріляти військову інфраструктуру – це одне, але те, що вони робили і роблять, і, на жаль, ще будуть робити, поки війна не завершиться, це не вкладається в голові. Це особистий вибір кожного, це вже не влади вибір, а людини. Я завжди казала, що не президент вбиває у Бучі, і не президент насилує когось, а це робить уже... Людина. Тебе є вибір. Так. Тебе того не заставляє ніхто. Я не вірю, що тебе хтось заставляє того робити. Я дуже надіюсь, що всіх, звичайно, покарають. Дивіться, вже який місяць війни? Я сподіваюся, що зовсім скоро це все закінчиться. Як ви бачите, чи не стихає цей волонтерський вогонь? От ви намагаєтесь його стримати? Чи вірите ви, що це все, ну, вистачить у людей ще сил, терпіння і там фінансів і всього, щоб ми протрималися всі разом? Ви знаєте, коли закінчується якесь таке перший порив, то відкривається вже як довго терпіння в якомусь випадку, то так само і в волонтерському значенні. Я думаю, що поки ми знаємо, поки не є миру на Україні, ми не можемо зупинятися. І в будь-якому якомусь випадку, навіть щось, можливо, це... не настільки вже в таких великих масштабах, але воно все рівно продовжується. І я рада за те. Я рада і буду прикладати всі, і я бачу не тільки я, а мої друзі і громади кругом, і особливо в Філадельфії, ніхто не зупиняється. Ну як, є ті люди, які не дають зупинятися, які не дають просто тому зупинитися в якомусь моменті. Що зробите в першу чергу, і коли почуєте, що Україна перемогла? Я буду дякувати Богові за все. Я так само. Думаю, ми всі плакати будемо. Звичайно. Всі, знаєте, на початку ми уявляли, як будемо пити шампанське, радіти, але потім ти розумієш, ти згадаєш в ту секунду просто все, так. І ти будеш просто плакати. Просто. Я думаю, що будуть сльози радості. Так. В тому моменті. У мене завжди буде таке чую. Коли ви чуєте про Україну. Я тільки, так. Так. Дякую вам за ту справу, яку ви робите, і за цю розмову. Я сподіваюся, що зовсім скоро наша розмова буде такою, знаєте, ну що, ми перемогли, а зараз збираємо кошти на відновлення. Я хочу сказати, що це так само, це тільки перший етап. Так. І ми прекрасно того так само розуміємо. І мені, знаєте, приємно бути навіть в моєму рідному місті і чим, я казала, чим можливо в якихось випадках. Хотілося б бачити, щоб були такі переміни, і бачу переміни до кращого, до того, щоб один одного любили, щоб один одному допомагали, щоб не було таке, що мені добре, то я не дбаю, що зі мною рядом, що робиться зі мною. З одної сторони, радо було чути ті історії, як відкликнулися наші локальні мої сусіди, і всі відкликалися для біженців. Можливо, да, вони різні історії, я розумію, і добрі, і недобрі були, правда. Але, з другої сторони, все рівно цей дух, як кажеться, допомоги, що це справді приємно дуже чути. І що не тільки це від нас, як ми що робимо там, що воно локально так само робиться. І я, коли, наприклад, вертаюся, я це передаю нашим там, нашим всім, і кажу, що нам нема що зупинятися, нам потрібно треба. І в нас так виходить, що в нас періодично йдуть волонтери, приїжджають, вони привозять на військовий госпіталь апаратуру, ми специфічно вже деякі, на деякі специфічні нюанси направлені. І я хочу сказати, що коли от якісь специфічні більш проекти або специфічні якісь потреби, воно більш тоді концентрує вже, на що де потреба потрібна, де що потрібно. Воно тоді більш концентруєшся вже не так масштабно, а вже більш вже якомусь напрямку, більш такому логічному, ну не логічному, більш такому що потрібно так. На той момент. Так. Дякую вам дуже гарно. Така емоційна у нас і щира розмова вийшла. Будемо чекати перемоги разом. Так, звичайно, Україна змушена перемогти. Любов Данкулич-Нагрудна, волонтерка Української громади в Сполучених Штатах Америки, сьогодні була разом із нами. Слава Україні! Слава Богу і слава Україні! Нехай Бог благословить Україну!